Безкоштовні, вибачте, такі найголовніші події. Це був випуск новин. І просто зараз, ви бачите, почався прямий ефір. Зараз просто в центрі столиці на Хрещатику Петро Порошенко, президент України, офіційно відкриє виставку новітньої української військової техніки під назвою «Міць нескорених». Дивимося разом. Доброго ранку, точніше вже доброго дня. Ми продовжуємо наш святковий телевізійний марафон. Зараз ми перебуваємо на Хрещатику в столиці України і готуємо прямий репортаж з відкриття виставки новітнього українського озброєння та військової техніки. Ось вона вишукувалася вздовж кварталу між Європейською площею та Майданом Незалежності. І тут небагато немало 64 одиниці, навіть 67 одиниць різної техніки. Ну, навіть для диванної сотні, яка знайома з військовою технікою за комп'ютерною грою в танчики, це має бути цікаво. Але насправді ця експозиція, яка найменше схиляє до жартів, бо йдеться про зброю, якою українці боронять свою землю від могутнього та підступного ворога. Отже, 67 одиниць. САУ – це самохідні артилерійські установки, гармати, гаубиці, танки, бойові машини піхоти, бойові машини десанту, бронетранспортери, вантажні санітарні автомобілі. Після цієї виставки, нетривалої, підкреслюю, вся ця техніка надійде безпосередньо на фронт. Уся ця техніка відремонтована і модернізована на вітчизняних підприємствах. Деякі зразки модернізовані настільки глибоко, що може йтися вже про нові марки. Ну, ми, звісно, звикли до розмов, що до весни 2014 року у нас не було армії. І це значною мірою так і є. Армія, як цілісний організм, була небоєздатною, і хіба що лінивий не жартував про фарбування трави як основне заняття солдат. Але все одно були боєздатні частини і підрозділи, які показали свою і вправність, і мужність відразу після початку бойових дій. Тож такі узагальнення не до кінця справедливі. Ну і тим більше це несправедливо, якщо йдеться про потенціал українських озброєнь. Я нагадаю просто про всяк випадок, що станом на грудень минулого року Україна посідала 9-те місце в світі за експортом зброї. Знов-таки інколи кажуть, що ну, нащо продавати зброю за кордон, якщо нею треба оснащувати безпосередньо наші війська напередку. Теж такий трохи поверхневий погляд, я і сам якийсь час так думав, аж доки мені не показали розрахунки, скільки часу продаж однієї, ну, скажімо там, станції радіотехнічної розвідки, скільки часу він може прогодувати мотострілецьку бригаду діючої армії. Я точних цифр не пам'ятаю, але сама постановка питання вже переконує. Тож, військово-промисловий комплекс український в цілому перебуває цілком на світовому рівні. Я нагадую, 9-те місце в світі. Серед підприємств, які широко відомі, це і Харківське КБ імені Морозова, і так само Харківський завод імені Малишева, і трохи менш розкручені підприємства і розробницькі центри. Ну, Київська практика, скажімо, або КБ Українська бронетехніка, Київський бронетанковий завод, Миколаївський бронетанковий завод, звісно ж, Кременчуцький КРАЗ, боюся когось пропустити. Ще одна ложка скепсису. Усе це озброєння, яке ми бачимо, воно старе радянське, і Україна лише підгрібає рештки від гігантського СРСРівського військово-промислового комплексу. Ну, і це і так, і не так. Всупереч диванним забобонам,
принципово нова техніка, так, щоб з нуля нового покоління, розробляється насправді не так часто. Я тільки нагадаю, що ракети-носії космічні, які нині використовуються для польотів в космос, є фактично модифікаціями апаратів, які конструювали півстоліття тому. Дніпро-ракета з 1969 року, російський «Протон» з 1965 року, американська «Дельта» взагалі з 1960 року. Тобто до Ілона Маска найпоширеніша космічна техніка принципово взагалі не оновлювалася. Звісно, оновлювалася, але модернізація в нас стосується начиння нового покоління електроніки, якихось концептуально нових рішень, якщо йдеться про озброєння, ну от, скажімо, на кшталт динамічного захисту зброї, захисту броні, зрозуміло. Ну, наприклад, от танк БМ «Булат» Харківського заводу імені Малишева. Це той самий Т-64-й, який перебував на озброєнні радянської армії, перепрошую, страшно сказати, з 1967 року. Але він настільки вже перероблений, в нього інший двигун, інша система навігації, там прилади нічного бачення, радіозв'язок і таке інше, і таке інше, і таке інше, що, звісно, назвати «Булат» старою машиною, ну, просто гріх. І це стосується практично всієї техніки, яка відома з радянських часів. Починаючи з того самого, сумнозвісно, зенітного ракетного комплексу «Бук», далекий родич якого в складі військ російського агресора збив пасажирський «Боїнг» малайзійських авіаліній. Саме різні вдосконалення останніх 20-25 років дозволили надійно встановити, що винен саме російський, а не український «Бук», як намагався надурити світ Кремль. Тут представлено техніку різної складності. Ну, ми бачимо, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Петро Порошенко, прибув оглянути і отримати натхнення. Яка пройшла модернізацію, яка на сьогоднішній день знаходиться на випробуваннях. Ми чуємо від дуже-дуже досвідчених фахівців з мікрофону фактично те саме, що я вам щойно говорив. Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко. Доброго дня. Вітаю. Ну як, подобається наша техніка? Є чим захищати. Неділя не буде мати. А я торчину. Вітаю. Можна я вставити? Добрий день. Як тебе звати? Принагідно можу сказати, що заходи безпеки на Хрещатику і на Майдані Незалежності. Ну, звісно, вони є, стоять металеві рамки, але якихось суворих кордонів, так, щоб не можна було пробитися, я не помітив. Доброго дня. Подобається вам техніка? Я вже чим захищати державу. Вітаю. Доброго дня. Має президент України Петро Порошенко. Дякую, шановні і дорогі наші воїни, шановні і дорогі співвітчизники. Мудро кажуть, що все пізнається в порівнянні. І дивлячись на оцю міць, на цю потугу, на цю непереборну силу,
абсолютно не завадить згадати, а з чого ж ми починали 3 роки тому? Як ми починали відроджувати і будувати нові Збройні Сили України, нову українську армію? Що саме ми тоді могли протиставити російському агресору, який цинічно і підступно анексував Крим і почав захоплювати, вбивати? Бо він має чималий досвід агресивних дій по відношенню до своїх сусідів. По послужному списку агресора вже знаходилися на той час і Придністров'я, і захоплена Абхазія, і захоплена Осетія. А в нас тоді не було зброї, не було одягу, не було взуття, не було ліків, не було чим нагодувати українського воїна. І, чесно кажучи, і грошей тоді в бюджеті теж бракувало. Перші місяці, я думаю, всі українці це пам'ятають, трималися лише на тому, що купували і привозили волонтери. А волонтерами стала вся країна. 80% українців віддавали те, що могли, хто кинувши все, заклавши квартиру, будинок, спрямувавши гроші українській армії, а хто, перераховуючи через мобільні телефони, 5, 10, 15, 20 гривень, хто скільки міг. Я з жахом згадую, як отримували дзвінки: дайте ж техніку, дайте танки, дайте БТРи. А у нас більше 60% техніки було не в працездатному віді. Автомобілі, ті, що були, теж їхати не могли, бо не було шин, резини, акумуляторів. В такому вигляді розтрощеною досталася нам армія. Я згадую свої зустрічі в травні-червні 2014 року, коли на озброєнні навіть не було. Армія не знала, що таке бронежилети, розгрузки, засоби індивідуального захисту, аптечки, кевларові шоломи. У військах їх не знали і ніколи не бачили. Фінансова мотивація солдат і офіцерів також тяжіла до нуля. А снайпер українського спецназу, сержант мобілізований, травні-червні місяці 2014 року отримував на війні 600 гривень на місяць. Військо розкладалося під впливом російської пропаганди, яка заколихувала наші Збройні Сили до початку війни. І не тільки Збройні Сили, а й все суспільство заколихувалося казками про те, що нібито на нас ніхто і ніколи не нападе, і нам не потрібні жодні оборонні блоки. Безблоковий статус оптимальний, на їх погляд, був для України. Де зараз ці агітатори? Я хочу їм подивитися в очі. Всі вони в Росії. Всі втекли і живуть там, зрадивши батьківщину на кошти своїх замовників. В тогочасних директивних документах твердилося, що нібито перед Україною абсолютно немає ніяких військових загроз. Тому і армію не те, що не готували до війни,
а свідомо знищували, знімаючи з озброєння, з бойового чергування найбільш боєздатні зразки техніки. До цього причетні ціла низка попередніх керівників Міністерства оборони і за безцінь розпродаючи це, мотивуючи себе корупцією, переводячи до складу надлишкового озброєння те, що зараз нам, а особливо тоді, конче не вистачало. Я наголошую, що цьому злочину ще належить дати навіть не кримінальну, а політичну, юридичну і моральну оцінку. За наказами тогочасного політичного керівництва України протягом 10-12 років вищі офіцери наших Збройних сил з завідною регулярністю відвідували Генеральний штаб Російської Федерації. Там разом з безпетихвилим агресором розглядалися за порадами росіян так зване реформування українського війська. Під виглядом нібито обміну досвідом росіяни нав'язували нам свої погляди, якими нищили рештки української обороноздатності. Весною, після цього вдалого підготування, весною 14-го росіяни думали взяти нас голими руками. Не на тих напали. Потужне патріотичне піднесення всього українського суспільства. Подвиги добровольців. Подвіжництво волонтерів. Справжній героїзм українських воїнів, офіцерів і солдат. Відповідальність нової влади. Все це зірвало путінський бліцкриг. Нам з вами вдалося відстояти свободу і незалежність. Зупинити ворога на південному сході країни. Не просто зупинити, а починаючи з червня, наприкінці травня, з червня 2014 року, звільнити 2/3 окупованого Донбасу, піднявши українські прапори, бо сьогодні ми з вами святкуємо День українського прапора, піднявши українські прапори, і ті, хто сьогодні на Софії брав участь в піднятті, вони піднімали прапори над станицею Луганськом, над Слав'янськом, над Краматорськом, над Сєвєродонецьком, над Лисичанськом, над Маріуполем, над Торецьком. Ми ніколи цього не забудемо. А українські дипломати сформували потужну міжнародну коаліцію із стримування агресора. І хотів би окремо наголосити, мінські домовленості, серед іншого, дали нам гостродефіцитний, так потрібний час для того, щоб ми зробили військове будівництво. І за ці 3 роки, це я вам стверджую як президент, як Верховний Головнокомандувач, який несе безпосередню відповідальність за це, Збройні Сили України відновили боєздатність, наростили оперативні спроможності, значно і кардинально покращили технічну оснащеність, виросли кількісно, виросли якісно. 100% сьогодні наші Збройні Сили складаються з контрактної армії. Призов спрямовується лише тому, щоб, для того, щоб навчити українську молодь військовій справі. Це саме той випадок, як кажуть, коли українська армія, українське військо заново народилося. Фінансування закупівлі озброєнь та військової техніки в порівнянні з 2013 роком, ми можемо зараз це казати,
збільшилося в 10 разів. Під час війни ми знайшли ці можливості. А в липні, за рахунок коштів, які були повернуті українському народу від вкрадених Януковичем і попередньою владою, ми додали ще 1 мільярд 600 мільйонів гривень піде зараз на закупівлю та модернізацію новітніх зразків озброєння та військової техніки. Ще 1 мільярд 400 мільйонів на будівництво заводу по виробництву боєприпасів на основі новітніх технологій. В бюджеті 2017 року на потреби Збройних сил передбачено 64,5 мільярди гривень. З одного боку, в гривнях це в кілька разів більше, ніж напередодні війни. А з іншого, я теж з вами буду відвертий, в доларовому еквіваленті ми маємо приблизно однакову суму, але забезпечуємо армію на рівні, на порядки вищому, ніж тоді. І ресурс наш, по правді кажучи, доволі обмежений. Але ми навчилися використовувати його ощадливо, економно, відповідально. Як результат, ми стримуємо армію в 5 разів більше за нашу, яка має військовий бюджет в 10 разів більше за наш. Навіть більше, ніж в 10 разів. І обороняємося добре. За 3 роки державний концерн «Укроборонпром» передав українській армії, уявіть собі, 16 тисяч одиниць озброєння і військової техніки. Ніколи цього не було за всю історію України. Вперше за десятки років українські оборонні заводи, як я вам і обіцяв, запрацювали на повну потужність. Деякі з них працюють в 3 зміни для забезпечення потреб оборони країни. Хочу ще раз наголосити і нагадати, що український оборонний комплекс був дуже тісно зав'язаний на постачання комплектуючих з Російської Федерації. І вони думали поставити нас на коліна. Ми розробили буквально з коліс програму імпортозаміщення, яка позбавляє нашу оборонку будь-якої, бодай мінімальної залежності від постачання комплектуючих з Росії. Країни-агресора. Задіяли сотні українських державних і приватних підприємств майже в усіх без перебільшення регіонах України. Попервах, звичайно, і це зрозуміло, ми ремонтували те, що вже побуло в вжитку чи пошкоджено. Чи внаслідок безгосподарності доведено до небоєздатного стану. Спускали з конвеєрів фізично, хоча й нові, але технічно застарілі види, прийняті на озброєння ще за радянських часів. Ми мусили пройти цей складний етап для того, щоб швидко задовільнити першочергові проблеми. Тепер ми розпочинаємо програму збройно-технічного осучаснення армії. Маємо виводити наше озброєння на рівень 21-го століття. Перед науковцями, конструкторами, керівниками оборонних підприємств постають важливі завдання щодо розробки та налагодження виробництва нового ракетного озброєння, комплексів крилатих ракет, сучасних зразків артилерійських систем, сучасних зразків високоточних боєприпасів, безпілотних літальних апаратів ударного типу, комплексів радіоелектронної боротьби, контрбатарейних радарів, засобів космічної розвідки тощо. Вже освоєно виробництво, не просто виробництво, а серійне виробництво новітніх танків «Оплот». Я чув, що кажуть, що у нас вони вироблялися, але в повному обсязі йшли на експорт. Бо в української армії не було грошей для того, щоб закупити танки найсучасніші і озброїти збройні сили цими танками.
Ми внесли зміни до державного бюджету, і перші танки «Оплот» надійдуть виробництва Харківського заводу, надійдуть до українських Збройних сил цього року. Це є наша відповідь на побажання українських танкістів. Ви можете побачити славні бронетранспортери БТР-3 та БТР-4. Хочу наголосити, що за 14-16 роки з коліс було внесено більше 140 модернізацій до кожної моделі з використанням бойового досвіду. Ніколи в світі за такий короткий час не ставили на виробництво таку складну машину. Виробляються тактичні бойові колісні машини «Дозор-Б». Позавчора були на випробуванні безпілотних літальних апаратів «Спектатор». В поточному році на озброєння прийнято 22 одиниці сучасного озброєння та військової техніки. Важливо, що частина представлених на цій виставці зразків озброєння та військової техніки вже наступного тижня відбуде на лінію зіткнення. Зокрема, це танки, самоходно-артилерійські установки, бронетранспортери, зенітно-ракетні комплекси. Решта машин буде зараховано в резерв або використовуватися у військово-навчальних закладах. Деякі завершувати проведення випробувань. Але дуже важливо, щоб вони сьогодні і завтра, під час святкування Дня нашого прапора і Дня нашої незалежності, були саме тут, на Хрещатику. Бо це є звіт. Звіт влади, звіт армії і Збройних сил, звіт оборонно-промислового комплексу перед народом. Що вдалося зробити? І продемонструвати, що українська армія має чим захистити святу українську землю. Я хочу подякувати всьому науковому і виробничому персоналу оборонно-промислового комплексу. Окремі слова пошани висловлюю колективам ремонтних підприємств Збройних сил, які в короткі терміни освоїли та забезпечують проведення середнього та часткового ремонтів. Та пам'ятаємо, найміцніше залізо – це залізо нашої армії, з якого зроблені наші українські воїни. Це 42 герої України. Подивіться, як високо зараз ми тримаємо планку звання Героя України. Це понад 300 тисяч жінок і чоловіків, які стали учасниками бойових дій. Це ті, дорогі мої, хто віддав своє життя за Україну. І ті, хто кожного дня цим життям ризикує. І як справедливо писав класик Іван Котляревський, любов до Котчизні, де героїть, там сила вража не устоїть. Зброя, яку ви бачите в надійних руках. І ніхто нас не зупинить. Ні зовнішній ворог, ні п'ята колона, яка зсередини, за вказівкою Кремля, намагалася дестабілізувати нашу ситуацію. Ніхто нас не зупинить в побудові майбутньої, успішної, європейської, української держави. Дорогі мої, вітаю всіх з Днем Прапора і з Днем Незалежності. Слава українським воїнам і слава працівникам оборонних підприємств. Слава тим, хто коює зброю, і тим, хто справно цією зброєю володіє. Слава українському народу! І слава Україні! Запрошуємо оглянути експозицію виставки зразків озброєння та військової техніки. Ну, в якості післямови до промови президента
Я можу нагадати цифри статистики. Українські збройні сили зараз нараховують 160 тисяч особового складу і 1 мільйон резерву. На озброєнні української армії понад 2800 танків, понад 8200 бойових броньованих машин, 1300 одиниць самохідної артилерії, майже 1700 одиниць ствольної артилерії, 625 систем реактивного залпового вогню. Знаходяться на озброєнні мотопіхотних бригад. В досить короткий термін «Укроборонпром», Київський танкоремонтний завод провели модернізацію. На сьогоднішній день ця машина повністю повисила броньовий захист. Навчилася стріляти нашим українським комбатом. Захистила повністю, поставили в систему утьос для того, щоб сховати механіка-водителя. Поміняли гусеницю нашого українського виробництва харківського завода Малишева. Поставили додатковий бензоагрегат. Тобто практично вийшлося частково модернізована з повищеними бойовими характеристиками машина. Ну, механіки-водителі можуть оцінити цю машину. Ті, хто, скажімо, були призвані за мобілізацією, вони казали, дайте нам отаку машину. Яка машина більш подобається? 64-ка чи 72-ка? На сьогоднішній день 50 на 50. Молодець! 60, танк Т-64 на сьогоднішній день розглядається також як перспективний зразок і вже спланований до глибокої модернізації. Ця машина вже виходить на випробування, і ми плануємо її вже в такому вигляді отримати в наступному році. І танк Т-64 вже обрис у нас є. Зараз підприємства збирають повністю кооперацію, і ми хочемо побачити цей танк на нашому біатлоні за кордоном. Я думаю, що на біатлоні за кордоном ми його побачимо. Я думаю, що буде правильно. Ну так.